питаємо оплесками. Вероника
Леона Лисенко. На шостому місці Поліна Шумило і Меланія Синякова. Вітаємо! Софія Куц і Надія Крупицька. На другому місці Валерія Сащенко. Перемогу виборола Катерина Цема. На четвертому місці Тетяна Фортельна і Федун Єлизавета Мішель. На п'ятому місці Анастасія Щелецька. На шостому місці Світлана Марчук і Анастасія Чередніченко. Вітаємо переможниць поплесками. Дякуємо. Вправо зі стрічкою. Третє місце виборола Марина Макаренко. На другому місці Крістіна Терновська. Перемогу здобула Владислава Проценко-Герман. Вітаємо. На четвертому місці Анастасія Городнянська. На п'ятому місці Дар'я Тупик. На шостому місці Вікторія Сашина. Вітаємо переможниць! Дякуємо. На цьому церемонія наголошення дійшла до завершення. Дякуємо всім спортсменкам за чарівні виступи, за гарні купальники. Чекаємо вас в наступному році. Парад на вихід, кроком руш, підтримуємо оплесками. Продовження змагань відбудеться о 13:30. Всім дякуємо.